На обліку дозвільної системи МВС України у Житомирській області перебуває близько 20 тисяч власників вогнепальної зброї. Питання легалізації і зберігання вогнепальної зброї викликає безліч суперечок останнім часом. Голова спілки власників зброї переконаний, що легалізація зброї істотно зменшить злочинність. Останнім часом тему легалізації вогнепальної зброї в Україні вже обговорили чи не на всіх рівнях влади. Проте, окрім балачок, справа далі не пішла. Ніхто так і не запропонував процедуру легалізації зброї для українців. Згідно із наданою житомирськими правоохоронцями інформацією, на обліку дозвільної системи МВС України в Житомирській області перебуває близько 20 тисяч власників зброї. В окремих власників є і 2, і 3 одиниці зброї, ну, що дозволяється законодавством. Мисливська нарізна зброя видається громадянам України, які на час придбання цієї зброї, яким виповнилось 25 років, в яких немає ніяких протипоказів у лікаря, які не притягаються до кримінальної відповідальності. Прихильники легалізації зброї переконані, що в умовах війни це питання по-особливому актуальне. Тим паче, передусім, це особистий захист. Противники легалізації заявляють, узаконення вогнепальної зброї призведе до масових убивств. Я вважаю, що ні. Це буде небезпечно для всіх людей. Люди є неадекватні. Тому і для дітей, і для людей буде це небезпечно. Буде хоч самооборона якась у людей. Перестане це блатота лазить по головам. Легалізувати треба, ну, нормальним людям, щоб не було тут за вихренію мозга. А від кого нам захищатися? Українець від українця? Не потрібно. Я вважаю, що ця зброя не потрібна. Вона повинна бути використана там, де вона потрібна. Діти на це дивляться, який ми примір подаємо, яке оружие, о чому ви говорите? Ні, звісно, тому що будуть купляти, ну, багато хто буде купляти, звісно. Вот. А так зараз тяжко знайти, правильно? Голова спілки власників зброї переконаний, що легалізація зброї істотно зменшить злочинність. На його думку, злодій перед тим, як грабувати свою потенційну озброєну жертву, декілька разів подумає, чи варто йти на цей злочин. Чоловік, який хоче вбити мене, прийде до мене додому з оружием, не в залежності від того, є в країні розрішення на ношення, і у нього конкретно, чи ні. Тому що він бандит, вбивця, він йде мене вбивати. Я, як законопослушний громадянин, ничего не могу ему противопоставить, потому что у меня нету разрешения и нету у меня оружия. И в стране нет такого, чтобы разрешение было на оружие. Верховна Рада України вже запропонувала суспільству законопроект про легалізацію зберігання вогнепальної зброї. У законопроекті прописано, що для отримання свідоцтва на володіння зброєю особа повинна сплатити збір в розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить приблизно 8500 гривень. Сплачені кошти надходитимуть до місцевого бюджету. Яна Кухарчук, телеканал СК1. Житомиряни та працівники засобів масової інформації мали змогу поспілкуватися з деякими кандидатами у депутати від тих чи інших партій. Відповіді на деякі питання поставили кандидатів у незручне становище. Житомиряни та працівники засобів масової інформації мали змогу поспілкуватися з деякими кандидатами в депутати від тих чи інших партій. Захід називається «Відкритий мікрофон» і проходив він у рамках проєкту «Регіональні голоси за демократію у Житомирі». На захід з'явилися представники 5 партій. На початку зустрічі кожному кандидату дали змогу розповісти про головні напрямки, в яких вони збираються розвивати місто. Наміри у кандидатів такі, що і президент України не виконає за найближчі роки. Василь Шевчук говорить, що він більше всього буде піклуватися про спорт нашого міста. Ми запитали, як, наприклад, кандидат в депутати облради вирішить питання вічно страждаючого центрального стадіону. Ми звертались і до керівника департаменту молоді і спорту. Практично на сьогоднішній день нереально. Без повного перезавантаження влади, без заангажованості і, я вам в таке грубе слово, корупції, ми там нічого не зробимо. Дешевше побудувати стадіон на Крошні, ніж відремонтувати стадіон Полісся. Ви будете будувати на Крошні? Можливо. Можливо. Молодий кандидат в депутати Микола Череднік збирається зробити те, що не вдалося Євгенію Демчику, тобто транспортну реформу. Якщо з бюджету бюджет замовляє послуги перевізника, тоді перевізник має надавати ті послуги, ну, якісні послуги. Тоді його можна якось контролювати. А не те, що в нас зараз, коли депутат, який є власником маршрутків, сидить в міській раді і сам себе контролює, сам собі підписує договори, ті, які йому зручні. Що ви будемо зробити з цим депутатом, з цим договором? Ну, ми будемо підписувати такі договори, які будуть в інтересах громади. Вже через 5 років? Ні, ну чому через 5? Ми можемо переписати договори. Деякі обіцянки представників партії збігалися. Наприклад, кожен, хто завітав на відкритий мікрофон, знав, як побороти корупцію у нашому місті. Чиновники
отримує в районі 2,5 тисячі гривень, якщо перевести валюту, це близько 100 доларів. При таких умовах жодний чесний чиновник працювати не буде, тому що там при таких зарплатах не брати ховрі немає змісту. І туди нормальні люди не підуть. Якщо вирішиться питання по скороченню кількості чиновників, да, і при цьому паралельне підвищення заробітної плати в рази, тоді будуть іти люди, буде конкурсна основа, будуть зовсім інші люди ходити. Ось такі думки були у кандидатів на питання, яким має бути бюджет міста. 162 мільйони. 308 мільйонів, точно питання. Я не знаю. 500 тисяч. Щоб було зрозуміло, бюджет 2015 року перевищував позначку в 1 мільярд гривень. Такий захід не останній у нашому місті. Організатори пообіцяли наступного разу зібрати за столом кандидатів на посаду міського голови. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1. На цьому я ставлю крапку. Але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського та проект «Відкрита студія». Зустрінемося з вами вже за тиждень, як завжди, о цій порі. Гарних вам вихідних і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну. У Житомирі вже декілька років працює підприємство, яке виготовляє деталі для спортивних мотоциклів. Сучасно обладнана фірма співпрацює з іноземними інвесторами. Власник підприємства DJ Morphling мав певні труднощі у створенні бізнесу, однак вони його не лякають. До початку наступного року ми інвестуємо ще 3 чи 4 тисячі євро. Ми не боїмося місцевої корупції. Якщо ти не порушуєш закон, не треба боятися корупції. Люди, які бояться, це люди, які уникають законних шляхів. Підприємство Суперспрокс – яскравий приклад вдалих інвестицій. У цьому переконаний перший заступник Житомирського міського голови. Ну, для міста дуже важливі будь-які інвестиції. І навіть якщо там 5 робочих місць буде створено, це буде приветствуватися в будь-якому випадку. Здесь ми бачимо, що підприємства працюють, в основному працюють молоді житомиряни, які вже там отлично знають той же англійський язик, і підприємства працюють в круглосуточному режимі без вихідних. Достатньо велике кількість робочих місць створено в Житомирі благодаря цьому інвестору. За словами Сухомлина, міська влада має створити усі умови для привабливості інвесторів. Саме для цього в Житомирі і планують створити індустріальний парк. Квартири сповнені затишку і тепла, довершені архітектурні форми, витонченість житлового простору. Набережний квартал – це затишне помешкання для розкішного життя. Комплекс знаходиться на вулиці Бородія, 50А. Тут розмістилось 3 секції – стильний фасад, просторі квартири, панорамні вікна, зручний внутрішній двір та гаражні приміщення для власників автівок. Рівно рік тому компанія «Набережний квартал» почала будівництво багатоквартирного комплексу по вулиці Бородія, 50А. На сьогоднішній день ми здали першу секцію в експлуатацію. По второй секции выполнены все строительные работы, а третья секция на этапе строительства 8-го этажа. Сдачу всего комплекса мы планируем сделать до конца этого года, то есть с благоустройством территории, с возведением детских площадок, сделать места отдыха для жителей. Будинок житлового комплексу «Набережний квартал» налічує 12 поверхів. Загалом це 92 квартири. Потенційні покупці можуть переконатись у надійності і якості будівництва. До речі, у першій секції щасливі власники нових квартир вже отримали права власності і розпочали ремонтні роботи. Ми рік тому приобрели житло, 79 квадратных метров. Пришли сюда только когда был фундамент. Ну, очень удобная планировка, во-первых. У нас квартира расположена так, что у нас окна выходят на две стороны. Получается, с утра солнце с одной стороны, а уже после обеда солнце с другой. Ну, такая получилась солнечная квартира, очень просторная. Вот сейчас просто занимаемся уже отделкой, и уже где-то дома к 1 декабря сюда уже переселиться, в эту новую квартиру. Щасливі власники квартир в Набережному кварталі також отримали необхідні комунікації, індивідуальне опалення, енергозберігаючі віконні системи, металеві двері, а ще здійснення власної мрії. Неподалік школа, дитячий садочок, магазини та аптеки. Враховуючи шалений попит на квартири в Набережному кварталі, керівництвом було прийнято рішення звести ще один житловий комплекс на вулиці Щорса, 99Б. Це зручне місце розташування, тихий район. Гарна інфраструктура, гарна транспортна розв'язка. Знаходяться 2 школи, 2 дитячих садочка, центр розвитку дитини, агроколедж. Також є споживчі та продуктові ринки, супермаркети, банки. Основною перевагою нашої компанії є доступність цін. Наразі це від 7400 за квадратний метр та швидкі темпи будівництва. Менеджери чекають на вас за адресою Бородія, 50А. Вони нададуть детальну інформацію про об'єкти Капучино та Набережний квартал.
ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 9 жовтня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Відбір на Євро-2016 у розпалі. Учора стартували матчі 9-го туру, які подарували чимало драми. У групі D Ірландія сенсаційно переграла лідера групи Німеччину 1-0 та мала шанс вийти на чисте друге місце. Проте у іншому матчі групи Польща на 94-й доданій хвилині врятувалась на виїзді у Шотландії. Господарі вигравали 2-1, проте Роберт Левандовський був проти – 2-2. Тепер поляки разом із ірландцями мають в активі 18 очок. Німеччина лишилась на першій сходинці, проте перевага перед другим місцем тепер лише одне очко. Серед інших результатів – Грузія розбила Гібралтар 4-0, Північна Ірландія здолала Грецію 3-1, румуни розписали нічую з фінами, забивши по одному голу, Угорщина Фарери 2-1, Албанія-Сербія 0-2, Португалія вдома перемогла Данію 1-0. Сьогодні ж відбудуться інші матчі відбору, зокрема національна збірна України на виїзді зіграє проти Македонії. Початок о 21:45. А от молодіжна збірна України зазнала другої поспіль поразки на старті відбіркового турніру Євро-2017. У Черкасах підопічні Сергія Ковальця поступились Ісландії 0-1. Україна, як годиться господарям поля, мала територіальну та ігрову перевагу протягом більшої частини матчу. Проте на гол Вільямсона на 71-й хвилині так нічим і не відповіли. Перший матч відбору, нагадаю, українці програли македонцям, також 0-1. За регламентом турніру на Євро-2017 виходять 9 переможців відбіркових груп, а 4 найкращі команди, які посіли другі місця у групах, розіграють між собою матчі плей-офф. 12-те місце у фіналі отримає господар турніру – Польща. У Південній Америці зіграли перші матчі відбіркового туру до Чемпіонату світу 2018 року. Свої поєдинки провели одні з головних фаворитів майбутнього мундіалю – збірні Аргентини та Бразилії. Проте фаворити програли. Аргентинці вдома без Ліонеля Мессі у складі поступились Еквадору 0-2. Бразилія ж здійснила безгольовий вояж до Чилі. Голи Варгаса та Санчеса поставили пентакампіонів на коліна 2-0. До новин нашого регіону. У Житомирі сьогодні стартував юнацький чемпіонат з волейболу. Це чемпіонат області серед юнаків 2002-2003 років народження. У нас в змаганнях приймає участь 13 команд. За звання чемпіона змагаються команди з Новограда-Волинського, Ружина, Житомирського, Коростенського та Ємільчинського районів. Колективи змагатимуться у 4 підгрупах, матчі відбуватимуться у спортивних залах житомирських шкіл номер 21 та 30. Чемпіонат розрахований на 3 дні і є гарною перевіркою для юнаків у плані підготовки до всеукраїнських змагань. Житомир вже славиться високими результатами на волейбольній арені України. В частності, моя команда юнаків 2001-2002 років народження посіла 3-е місце на чемпіонаті України серед шкалярів у місті Київ у березні місяці. Волейболісти активно розминались та неохоче йшли на контакт із журналістами. Проте деякі з них все ж поділились секретом волейбольного успіху та виділили фаворитів чемпіонату. Треба ще займатися, щоб вже на високому рівні гуляти. Хто головний суперник на турнірі? Ємільчина. Чого саме Ємільчина? Бо ми той год зайняли друге місце, проіграли. А от для деяких серед важливих факторів стимуляції – фінансовий бік медалі. Скажіть, будь ласка, який рівень в Новограді волейболу і наскільки він відрізняється від житомирського? Я думаю, що нам мали дати гроші, але їх поки що не дали, то їх віддадуть пізніше. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!